19:30. Сесія міської ради дійшла до сотого питання порядку денного. Втомлені депутати та незламні журналісти. Неймовірна ситуація у сесійній залі, коли у такий пізній час працюють одразу три телекамери. Хто останній раз пам'ятає, що початок 8-го, і тут було на мене, от дивилося, три відеокамери, телекамери. Увага преси та громадськості до питання номер 100 порядку денного. Ним обранці хочуть віддати 54 земельні ділянки у користування невідомо кому. Переліку також усього немає, депутатам його не роздали, а програмне забезпечення у стінах міськради не може відкрити диск, щоб подивитись бодай на карті, що і кому дають. На жаль, електронні носії, котрі в нас є, інфоцентр відкрити не зміг, немає такого проблемного забезпечення. Я приніс карту, де є перелік всіх ділянок і є вони відображені. Якщо є необхідність, я можу їх тут розкласти. Колишнього керівника управління архітектури та громадських активістів непокоїть те, що після того, як ці ділянки стануть чиєюсь власністю, буде змінено зонування території міста. Наприклад, якщо раніше на місці промзони знаходилось якесь підприємство, то тепер там будуть житлові будинки. Автоматично зона із промисловою стає житловою. Потрібно змінювати генплан. Управління архітектури це й хоче зробити, але навпаки. Детальні плани території розробляються на підставі генеральних планів, а не навпаки. І якщо ми зараз поставимо доручення розробляти генеральний план, не внесши зміни в детальний план, не внесши зміни в генеральний план, то розробник зобов'язаний буде детальний план території розробляти на підставі цього діючого старого генерального плану, який ми прийняли в 8-му році. От яку нісенітницю ви зараз збираєтеся прийняти. Не менш цікава ситуація із так званими рекреаційними зонами. Їх у переліку рішення 5. Одна із таких – територія поблизу міського пляжу, вулиці Рибалка та Нижня Берегова. У 2012 році міська рада вже віддала це місце під створення молодіжного парку. Тепер тут може з'явитись, наприклад, торговельний центр. До слова, у рішенні про розміщення житлово-громадської забудови на короткостроковий період до 2020 року передбачено будівництво 23 торговельних центрів. Де вони будуть і в якому вигляді, також невідомо. Самі уявіть собі, в Хмельницькому ще з'явиться 23 торгівельних центри. Він написав, що виявляється, окрім цього переліку, який був оприлюднений в газеті, в цьому документі, який я вчора мав можливість хвилин 15 почитати, ще опрацьовані питання інженерної підготовки природоохоронних санітарно-гігієнічних заходів, розвитку вуличної мережі, громадського транспорту, санітарного очищення, інженерного забезпечення тепло-газо-водопостачання. І це не було відомо взагалі хмельничанам. Ми скоїмо, мало того, що правопорушення, це фактично злочин перед будущими поколіннями. Та головне, що ще до прийняття рішення принцип зонування вже було змінено. У промзонах, наприклад, будують житлові будинки. Минулого року делегація від міськради їздила у Київ в інститут, який розробляє або коригує генеральні плани. Тоді таких ділянок було лише 12. Коли взялись ретельніше вивчати це питання, виявилось, що їх понад 40. Ніхто ніякого дозволу не давав. На додаткових 37 земельних ділянок ніхто рішень не приймав. Більшість обранців все ж схилялись до того, що рішення від управління архітектури потрібно приймати. Навіть попри те, що в очі його не бачили. Головний аргумент – місто наше розвивається, тому потрібно його роз- або забудовувати. Місто росте, є так звана урбанізація. Вона затягує і частково затягне зелені насадження. На початку сесії стоять люди, забудуються зелені зони. Що забудують? Що ми якийсь ліс викошуємо і забудовуємо, чи як? В чому проблема? Сьогодні на цих земельних ділянках вже підприємства будуються на багатьох. Нас в Хмельницькій розвивається. Противники ж апелюють до закритості цього питання і неврахування думки громадськості. Чому ви не знаєте про ці ділянки? Вас не пройшло обговорення по комісіям. Чому це питання з'явилося тільки на колегії? Чому ви порушили процедуру і на комісіях не розглядали це питання? Тому що це таке питання, шановні, яке вимагає, розумієте, щоб ви менше знали, але більше за нього голосували. Ще один цікавий нюанс – це позиція колишнього начальника управління архітектури та містобудування. Ще раніше своїм рішенням він визначив ділянку того ж таки пляжу такою, якій можна змінювати цільове призначення. Тепер у ранзі звичайного депутата взявся захищати зелену зону. Чому ви там застраювали рекреаційну зону, епіцентром, оазисом? Все було нормально, все було красиво. Город пользується, всі довольні, всі ходять в мультиплекс. И как бы в какой-то степени даже украшение нашего города, да, это парковая зона, но это же был гнездик для и разводник для комаров.
Там же ничего, кроме курсов вождения для неграмотных блондинок, ничего не было. І там собирались таксисти по вечорам курити план. Так, вдоль річки Південне був в прошлому році, я особисто дерев 40 посадив. Через дві неділі всі в воді лежали. Також екологія, бунта не було екологічного. У підсумку обранці все ж проголосували за рішення, але виключили із нього пункт із міським пляжем. Як з'ясовуватимуть, що з'явиться на інших 53-х, невідомо. Ймовірно, постануть і самі перед фактом, і поставлять перед ним хмельничан, коли на території парків та скверів за кілька років виростуть торговельні або розважальні комплекси, а замість колишніх підприємств – житлові будинки.